культурних. Традиційно вже з 1 липня аж до 13 липня у Львові відбуватиметься фестиваль, який називається «Львів Клес Фест». Відбуватиметься він цьогоріч під гаслом «Євреї за єдність України». Ну і представники цього фестивалю в нас є тут у студії вже. Запрошуємо ласкаво Адель Діанову, директора Всеукраїнського єврейського фонду «Хасед Ар'є», Діану Євшину, керівника культурно-освітницьких програм цього фестивалю. Доброго дня. Доброго ранку. Сідайте, будь ласка, посередині. Сідайте сюди посередині. Слухайте, ну ви макулатури попереду. Так, ми вам принесли. Не є макулатура. Ми вам принесли вже, щоб подивитись на нашу рекламу. Прошу, то наша програма, яку ви тепер тримаєте. То мені треба буде стояти півпрограми, щоб люди прочитали стільки. А тут є маленькі флаєрочки, там також є. Все спрощено. Ну що ж, стартує сьогодні фестиваль, і мабуть, з чим вас запитаємо. Мабуть, запитаємо, з чим ви стартуєте. Що сьогодні у вівторок чекає? Сьогодні буде концерт в філармонії, який називається «Бродвей. Музика Голлівуду». Вона завітає сьогодні гостя, до речі, відкриє вам навіть таємницю, які будуть розповідати про цей захід. Серйозно? Ну, це наші партнери, філармонія – це наші партнери, ми робимо вже другий рік поспіль з ними цей фестиваль, тому, бачите, вони якось так окремо від нас піаряться, а ми все ж таки весь фестиваль хочемо вам розповісти про весь фестиваль. Весь фестиваль триває 13 днів, закінчується гала-концертом на площі Ринок. До нас приїздять музиканти з 11 країн. Це Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Швеція, Німеччина, Ізраїль, Польща, Молдова, Латвія, Росія. Наймасштабніший зі всіх фестивалів саме цей? Ви знаєте, вони, я б сказала, що вони всі якісь особливі, кожен фестиваль. Минулий фестиваль був просто триваліший, він тривав цілий місяць. Цей трошки менше, два тижні. Але дуже насичена програма. Власне, завтра відкривається виставка музею на Староєврейській, яка називається «Євреї, які прославили Львів». Це дуже цікаво. Ми вперше так до тієї теми звернулися, щоб подивитися, а які ж тут жили євреї весь час до війни, після війни, які і справді були відомими музикантами, архітекторами, лікарями, акторами і так далі. Буде 3 числа, 3-го починається тиждень ізраїльського сучасного кіно, це за підтримкою ізраїльського посольства в Україні. І це буде дуже цікаво в Палаці мистецтв, бо це дуже сучасні прем'єрні ізраїльські фільми, яких ще ніде не можна побачити. Які то є фільми за жанровістю? Ой, дуже різні. Ну, в Ізраїлі немає якогось жанру спеціального. Ну, ясно, що. Але які саме от будуть презентуватися? Ви знаєте, це сюрприз. І для вас? Один з фільмів навіть дублювала Діна наша. Діна, от про свати можеш трошки? Я можу трошки розказати, що ми вас запрошуємо, по-перше, на той фільм. А по-друге, я хочу сказати, що то є такий відомий ізраїльський письменник, котрого звати Амір Грант Фройнд. І він написав чудовий роман, знаний в Ізраїлі, котрий називається «Заради неї герої літають». Вже назва говорить про те, що як в будь-якому сучасному, міцному такому мистецькому творі, ми думаємо про кожне, про своє. І ніде нема відповіді на наше питання, але просто трошки нас направлюють, чи то про любов, чи то про свободу, чи то про батьківщину, про що це. І той фільм «Сват», власне, знятий по тому, тому романові. Але 3-го в нас ще відбудеться, як мистецький заклад, в нас буде по твору видатного нашого єврейського письменника Шолома Лейхема «Люди в тюгу». І ми вас так само запрошуємо, тому що то так само, не дивлячись на те, що то було коли вже зроблено написаний той твір, але сьогодні він зовсім сучасний. Дуже революційний, ви знаєте, ця вистава «Люди
люди, вона просто сучасна, сьогоднішня, навіть десь перетинається з Майданом, з якимись висновками Майдану. Це дуже просто дивовижно. Що то, то було адаптовано чи так співпало? Це робота режисера. Ні, по-перше, це вже була, це знаєте, Шолом Алейхім і революція. Він вже тоді про революцію ту писав, як починалася та революція. Але сьогодні ми її адаптували до сьогоднішньої революції. А чи не важко буде проводити фестиваль, зважаючи на ті події, які були? Дуже важко, дуже важко. Але ви знаєте, перед тим, як починаючи ніж ми починали фестиваль, ми багато думали, чи його взагалі варто проводити. Але вирішили, що саме сьогодні, саме в цей час, саме в ці обставини його вкрай необхідно провести. Тому що путінська пропаганда про нацистський, фашистський, бандерівський Львів, про те, що тут не дають жити євреям, що тут антисемітизм, вона вже поширилась настільки, що немає з нею ніякої ради. І наш фестиваль – це якраз виклик, визов, як відповідь цієї пропаганди. А ваші гості з Росії не бояться приїжджати до Львова? Трошки боялись. Ми навіть ми їх заспокоювали і навіть написали такого листа на таможню нашу, щоб їх пропускали, що це фестиваль, а не сепаратисти. І за те, що вони приєднуються до того, що робиться в Україні, наприклад, Аліна Івах наша, вона концерт робить, котрий називається «Мотанки». «Пісні Мотанки». «Пісні Мотанки». Тобто, то дійсно дуже цікаво. Вона робить українсько-російсько-єврейський проєкт, і де будуть звучати і українські пісні, і російські, і єврейські, вони будуть поєднані одною темою. Взагалі всі ті, хто приїздять на фестиваль, вони дуже підтримують Україну. Вони підтримують нас, нашу діяльність, Україну, і хочуть нам в ті хвилі, в цю мить допомогти якось для нашої загальної ідеї. Також є така інформація, що там будуть на різних заходах скриньки, в які можна буде кидати пожертви для того, щоб допомогти тим, хто на сході, хто потребує цієї допомоги. Тобто будуть скриньки. Ми спочатку хотіли писати одежа, взуття, потім вирішили просто написати для України. І все. Куди ті гроші будуть йти? Ну, власне, на яке спрямування? На рахунок покладемо, а потім будемо думати, куди їх, як... Там, де більше потреба буде. Де до кого треба... Це вже друга історія. Зараз так багато яких неправдивих фондів, які... І тому ми дуже боїмося. Нам треба буде навести добрі якісь... Що буде такою основною родзинкою, таким найбільшим здобутком вашого цьогорічного фестивалю? Яке дійство? Ви знаєте... А то так на останок. Дві секунди. 3D-маппінг-шоу. Це буде останній день. Останній день, 13-го. Після гала-концерту на площі Ринок буде таке лазерне шоу, знаєте, яке буде на стіні ратуші нашій відбуватися. Для того потрібно хорошу погоду, якою вам бажаємо. Будемо молитись, будемо молитись. Ми вас запрошуємо. Адель Діанова, директор Всеукраїнського єврейського фонду Хасед Ар'є, і Діна Явшина, керівник культурно-освітницьких програм фестивалю. Дякую вам. Дуже дякуємо вам. А зараз ми трішечки...